Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобачку цьому відео. Отже, Служба безпеки України повідомила про підозру топ-чиновнику Росії, який забезпечував паромне перекидання російських військ в Україні. Про це повідомляє прес-служба силового органу. СБУ системно викриває злочини російських високопосадовців, які причетні до ведення агресивної війни проти України. В результаті слідчих дій зібрано доказову базу на керівника Федерального агентства морського та річкового транспорту Росії Захарія Діоєва. Спочатку повномасштабного вторгнення чиновник сприяв Міноборони країни-агресора у перекиданні військ на територію України. Саме за його наказом у серпні 22 року пароми російської компанії ТОВ «Оборонлогістика» залучались до організації морського трафіку з Краснодарського краю до тимчасово окупованого Маріуполя. Згодом після вибуху на Кримському мосту Діоєв віддав розпорядження на встановлення паромної переплави з території Росії до українського півострова. Таким чином загарбники переправляли на Південний фронт особовий склад, військову техніку та боєприпаси російських окупаційних угрупувань. Крім того, рашисти використовували паромні маршрути для вивезення награбованого українського зерна до країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили Діоєву про підозру за частиною 5 статті 27 та частиною 2 статті 437 Кримінального кодексу України. Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни. Тільки фігурант перебуває на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави і зловмиснику загрожує до 15 років в'язниці. Тобто, можна робити знову ж таки висновок про те, що Служба безпеки України, вона продовжує викривати злочини не тільки серед, до прикладу, священників Української православної церкви Московського патріархату, а й серед тих осіб, які є громадянами Росії, знаходяться на цій території і проводять агресивну війну проти нашої держави, тобто допомагають фактично путінському режиму вести ці бойові дії. У даному випадку такий собі чиновник Захарій Діоєв якраз отримав підозру про те, що він здійснює злодіяння, які якраз пов'язані з веденням агресивної війни проти української держави. Досить позитивний крок. Потрібно далі працювати над тим, щоб кожна людина, яка причетна до війни Росії проти України, була притягнена до відповідальності і відповідала перед судом. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!